Тернопіль вкотре виступив на підтримку євроінтеграційного курсу України. Цього разу за допомогою стягів. Починаючи з 9 грудня, керівники комунальних підприємств та закладів міста, крім державного, повинні також вивісити і прапор Ради Європи. Те ж саме стосується і будівель міськради. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми рекомендуємо це зробити всім установам, які знаходяться в Тернополі, чи це комунальні, чи державні. І я також прошу всіх тернополян долучитися, підтримати і вивісити кожен з себе прапор України, щоб показати, що ми спільні в цьому, що ми в цьому солідарні. Однак, як повідомили на сайті міськради, прокуратура міста Тернополя подала позов в окружний адміністративний суд про визнання розпорядження незаконним та його скасування.